Підтримати батьків загиблого до суду прийшли родичі, колеги, друзі та однокласники Віталія, громадські активісти з Рівного, Івано-Франківська, Львова та Тернополя. Ми лише хочемо, щоб суд виніс правомірну ухвалу, тобто закон один для всіх, щоб злочинець був покараний згідно чинного законодавства і не уникнув покарання. Тобто, щоб він не отримав пом'якшувального терміну покарання, ні в якому разі. Суддя Юрій Дзюбановський оголошує про початок слухання. На лаві підсудних за склом бокса підозрюваний Сергій Терендех. Поруч ще один обвинувачений – Володимир Білашевич. Державний обвинувач Андрій Левчук зачитує обвинувальний акт. Білашевич обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, придбання, носіння вогнепальної зброї без передбаченого на те законом дозволу. Крім того, в ході досудового розслідування зібрано достатньо доказів для обвинувачення Терендехи Сергія Миколайовича. Учинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України та частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Терендех обвинувачується в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Державний обвинувач представив суду матеріали кримінального провадження, серед яких і відео з камер спостереження, встановлених біля нічного клубу «Алюр». Його продемонстрували учасникам судового засідання. Державний обвинувач вносить клопотання продовжити термін тримання під вартою Сергія Терендеха. Дивлячись на ті обставини, що склалося, і як прокурор викладає ніби ризики, то ми б заперечували бути за запобіжного заходу продовження. Повністю підтримує клопотання прокурора, вважаємо, що ні ризики, ні небезпеки не пропало. Ми допустимо, вважаємо, замкнути продовжити саме тримання під вартою на строк до 2 місяців. Строк запобіжного заходу Терендеху обвинуваченому закінчується 00 годин 24 листопада 2018 року. У зв'язку з цим прокурором заявлено клопотання про продовження строку тримання під вартою на час судового розгляду до 2 місяців. Після півгодинної наради суддя оголошує вердикт. Постановою раніше застосований під час досудового розслідування відносно обвинуваченого Терендеха СН запобіжного заходу вводити тримання під вартою залишити без міста, продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого Терендеха Сергій Миколаївич, 17 січня 1994 року народження, до 01.01.19 січня 2019 року. Батьки загиблого Віталія Гнатишина кажуть, обвинувачений має понести покарання. Це покарання повинно бути саме, як кажуть, оптимальне. Ми вважали, що це було вбивство, але на думку правосуддя видніше, напевно, що це тільки 121 стаття нанесення важких тілесних ушкоджень. Коли лікар запустив серце, він підійшов до нас, каже, мені вдалося запустити серце. Ми від того, як кажуть, полегшення не отримали, ми знали, ми бачили, що ні один орган не реагує. Приходили спеціалісти, дивилися, показували нам, які зіниці, все повністю нам пояснювали. Він, дитина вже була мертва. На місці забита, мертва. Забив його на місці. Він був мертвий тоді. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.